маленькі розбиратися. Да. Пане, ви забуваєте, що у нас сьогодні в планах відновлення роботи аеропорту і РМН-6, питання по цій дорозі, да? Там від міста Миколаєва до аеропорту, там вже розчавлена дорога. Дійсно, там, ну, потребує не тільки там Одесьєнське. А десь є не розчавлене? Ну, так, да, я все виправно кажете. Але хоча б, ви знаєте, що? Головне сохранити те, що є, розумієте? Тому що там по новій стороні дороги дуже дорого. Я бачу, що дорог немає. Куди підрожити? Сохранять треба везде. Везде, да. А ви не їздите просто, ви їздите, я понимаю, Миколаєв аеропорт, так? Забачена кукурузі. Миколаєв Росіянська, Миколаєв Новий Буг. Я много їжджу і скажу, що це їзда, це не їзда. Так ви не робите акцент на якомусь отрізку дороги, ви робите акцент на Значить, ми, коли розподіляли, ми розуміємо, що грошей на всіх не вистачає. То ви починаєте на рівні. Ми ті нещасні, 56 мільйонів розподілили максимально. Так, на Федор Петрович такі намікає. Буквально пронесли вчора. Які ще питання до доповідачів будуть? Будь ласка. Шановні депутати, слухайте ще раз, будь ласка. Буквально вчора в пресі посвідчилася інформація щодо така, що в Миколаївській області розбазарювання, верніше так, коштів в розмірі 9 мільйонів на будівництво і ремонт автомобільних дорог. Будь ласка, спростуйте цю інформацію офіційно сьогодні перед засобами масової інформації. А може підтвердити, зараз послухайте. А може підтвердити, так. Я не можу коментувати то, що я не знаком. У мене немає такої інформації. Немає інформації щодо розбазарювання коштів. Облавтодором? Так. Ну і в пресі була ця інформація. Так, в засобах масової інформації, хоча не бачимо, було, що оголошено. В Миколаївській області... Колеги, які ж питання? Є варіант до нових дел, які розглядаються нерезидентними органами по своєму розгляду. Нова інформація ніякого не немає. Із бюджетної комісії не знаю. Не знаю. А засоби масової інформації вже знаю. Дякую. Я так случилось, как я присутствовал на...